друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Київській області через падіння уламків збитих крилатих ракет в одному з районів пошкоджено 10 приватних будинків, 2 автівки та ангар, обласна військова адміністрація. Також відомо про 2 постраждалих. Ведуться розмінувальні роботи, пролунало ще 2 вибухи. За даними опозиційних телеграм-каналів, після смерті Пригожина Путін хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати сьогодні удару з Білорусі по мосту Потона в Києві або ж будь-якому іншому. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішили випадки вибухів та хлопків. Одразу після активізації пусків по території України. Останній такий пролунав вчора ввечері на литовищі Зябровки. ЗСУ попередили білорусів про удари в спину і зазначили, відповідь буде. Відповідно, час ігор закінчився. У ніч проти 27 серпня росіяни атакували територію України ракетами зі стратегічних бомбардувальників. У кількох областях працювала ППО. В ефірі телемарафону керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гомонюк пояснила, у чому була особливість нічної атаки. За її словами, ворог використав складні маневри. Останнім часом ЗСУ спостерігають таку тактику росіян, коли вони багато маневрують ракетами або ударними дронами. Як пояснила Гуменюк, ворог робить це для того, аби виснажити системи та засоби протиповітряної оборони. Ця тактика вже зрозуміла для українських захисників, але у ніч на 27 серпня ворог застосував дуже складну схему маневрування. Зараз ми спостерігали дуже складну схему маневрів. Найімовірніше за все дійсно вишукувалися варіанти прокладання безпекових маршрутів для майбутніх атак, заявила Гуменюк. Разом з тим вона наголосила, що загроза ракетних обстрілів залишається. Нічна атака ракетами. Коротко. Моніторингові канали у ніч проти 27 серпня повідомляли, що у Росії злетіли стратегічні бомбардувальні Ту-95 МС близько 3:35 ночі. В Україні почала лунати повітряна тривога через загрозу ракетного обстрілу. Згодом у повітряних силах підтвердили пуск ракети і заявили, що перші ворожі цілі перетнули кордон у Сумській області. Після цього ракети почали маневрувати між різними частинами України. Офіційно місцева влада повідомляла про роботу ППО у Київській, Львівській та Черкаській областях. У КМВА попередньо заявили, що у столиці минулося без жертв та руйнувань. Інформація щодо збиття ворожих ракета буде опублікована згодом. Ракети активно маневрували між різними областями України та постійно змінювали напрямок руху. Вочевидь, росіяни такими діями хочуть вивідати дані про системи та засоби ППО. Відбої повітряної тривоги в Україні почали лунати близько 6:24 ранку. У повітряних силах закликали дочекатися офіційної інформації про кількість збитих цілей. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!